Усього ж в ПДМ чекають на майбутніх вихованців 23 профільні школи до професійної підготовки спеціалізованих навчальних центрів, 24 художніх колективи та 11 аматорських об'єднань. Ми готуємо вихованців в дуже різних напрямках. Сучасна хореографія, народна хореографія, спортивний бальний танець, художня гімнастика. Ми маємо 3 спортивні школи. Тобто ми охоплюємо абсолютно всі напрямки і практично всі вікові категорії. Гуманітарна школа починає групи розвитку, ми набираємо діток з 4 років. Школа бізнесу – це старшокласники. Журналістика – це старшокласники. Соціальні практики – середньовікова ланка та старшокласники. Кожний з секторів профільних навчальних шкіл та художніх колективів намагався гідно презентувати себе для того, аби заохотити якомога більшу кількість дітей вступити до них. Ми надаємо освітні послуги дітям різного віку, від дошколят. Особливо це зараз важливо для тих діток, які не попадають в садочок, вони можуть до нас прийти і підготуватись таким чином до школи. Діти захоплено відвідують наші заняття, співають ці всі різні твори, дружать між собою. Це дуже комфортно, і діти підвищують свій рівень виконавства і розвивають свої вокальні яскраві здібності. Ми беремо дітей не тільки талановитих, яких нагородив Господь Бог голосом, талантом, співом, але й тих, які чуть-чуть щось можуть. Мають чуть-чуть слух музичний, але мають бажання велике. І при цьому, коли вони до нас приходять з маленьких 6 років, вони буквально через 2-3 роки роблять дуже великі кроки. Завітали на день відкритих дверей в Палац дітей та молоді і діти, які вже тут навчаються. Кажуть, однієї спеціальності їм мало, хочуть займатися чимось ще. Я займаюся в школі естрадного співу «Вітаміні» та хочу поступити в школу пристворчого мистецтва. Займалася 2 роки в ритмі, це школа спортивного бального танцю. Батьки ж своїх дітей не лише підтримують, а дають настанови, де краще себе реалізувати. Вирішили тому, щоб дитина була зайнята, щоб була при якійсь справі. І тому підійшли сюди. Дуже великий вибір, оприділяємося поки що. А ті, хто не зміг прийти на День відкритих дверей, можуть це зробити у неділю 11 вересня о 10-й годині. Тоді палац знову відкриє свої двері. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.